Євгене, курська операція. Аналітики Американського інституту вивчення війни говорять про те, що Збройні сили України там атакують за кількома напрямками, а от Блумберг писала про те, що Захід досі не розуміє кінцевої мети України щодо 1300 квадратних кілометрів Курської області, які контролюють Збройні сили України. З вашої точки зору, на сьогодні, що нам все це дало, Євгене, як ви вважаєте? І ми говоримо тут про політичне підґрунтя, так? От ви його бачите, ви спостерігаєте, знову ж це все в контексті цього перемовного треку. Це політична операція. Це політична операція, блискуча операція. Це поки що, сподіваюся, не завжди, але поки що це наш найбільший військовий успіх після осені 22-го року. От після того, як ми звільнили Харківщину і Херсонщину, з того моменту в нас, на жаль, нічого співставного не було. Тобто півтора роки у нас не було жодної операції, яка б мала таке значення. Я маю на увазі успішної операції. Ясно, що, скажімо, наш наступ минулого року мав би мати набагато більше значення, але, на жаль, його відбили. От якби ми змогли висадитись на лівому березі повноцінно, це б мало більше значення. Але, на жаль, після героїчної, абсолютно, і на мою думку, ще раз повторюсь, хоч це зараз офтоп, але виправданої спроби утримати плацдарм у Кринках, все ж таки після 10 місяців боїв ми не змогли там закріпитися, довелось піти. Ну це війна, вибачте, не всі плани реалізуються. Так от, після всього цього, після півтора роки, скажімо, або невдач, або принаймні там, де не поразок, то і недовершених перемог. От після цього в нас перший дійсно блискучий хід, який реально має шанс переламати власний хід війни знов на нашу користь. Цей хід вже дуже багато нам дав. Для того, щоб зрозуміти, скільки і чого, давайте просто трошки відмотаємо назад. Давайте глянемо, в якому становищі ми були перед початком цієї курської офензиви. Я постійно моніторю от два таких різних блока інформації, як орківські пабліки і західні медіа. Так от, перед початком наступу на Курськ орківські пабліки було приємніше читати, ніж західні медіа. От з орківських пабліків хоча б час від часу можна посміятися, і доволі часто навіть, там багато перлів. От, а в західних медіа вже було геть не смішно, геть сумно. Там тупо стояла така суцільна жалоба за нами. От нас знов поховали, от як це було на початку 22-го року. Нас вже знов поплакали. І вважалось абсолютно такою базовою лінією, яка взагалі не обговорюється, це той факт, що Росію неможливо перемогти у війні. А раз неможливо перемогти, отже, треба домовлятися. А домовлятися – це означає домовлятися на умовах Путіна. А домовлятися на умовах Путіна – це означає де-факто нашу капітуляцію. Да, трошки закамуфльовану під заморозку конфлікту по нинішній лінії, але по факту це капітуляція. І більш того, ми чудово знаємо, для чого Путіну потрібна ця заморозка. Вона йому потрібна не для того, щоб залишити нас після цього в спокої і заспокоїтись на тих територіях, які він відгриз. А вона йому потрібна для того, що це ж чеченський варіант. От зробити паузу, під час якої ми демобілізуємо армію, відкриємо кордони, почнемо гратися в нашу улюблену гру вибори всі проти всіх. От як там є цей такий вид умовно спорту, да, бої в грязі без правил. От оце приблизно те, що в нас би почалось. А тим часом вони б навпаки нікого не демобілізовували, а навпаки структурували армію, робили роботу над помилками, накопичували танки, гармати тощо, які дійсно непогано зараз виробляє їхній оборонпром, просто він зараз виробляє менше, ніж ми спалюємо. А якщо дати спокійненько це рік-два понакопичувати, то тоді вже зовсім інша арифметика виходить. І після цього вони просто повернулись і добили. До речі, вони коли працюють своєю внутрішньою аудиторією, вони цього навіть не приховують. Вони прямим текстом їм саме це і кажуть, що якщо навіть зараз і буде власне припинення вогню, то це буде саме припинення вогню, це саме пауза. І от нас на цю смертельну для нас і критично необхідну для Путіна паузу, нас на неї вже жорстко нагинали. От вже тональність в цьому плані в західних медіа була просто вже абсолютно однозначною. Там хтось просто прямо транслював кремлівські тези, хтось там був трошки вічливіший, там спершу нас чемно оплакував, але казав, ну схоже, що варіантів нема, все, заморожуйте, домовляйтесь. От за цей місяць, як ворожка поробила. От з моменту, як ми зайшли на Курщину, і стало зрозуміло, що ой, як там, а колос на глиняних ногах. І коли стало зрозуміло, що друга армія світу, яка от на Покровському напрямку, який для них зараз ключовий, вона з минулої осені пройшла там 20 кілометрів. Ще 8 лишається.
Да. А тут ми просто беремо так, опа, заходимо, і 1300 квадратних кілометрів Росії під окупаційною адміністрацією, і вони не можуть нас вже місяць звідти вибити. Більш того, вони поки нас навіть не зупинили, ми там продовжуємо наступ. Да, акуратно, не поспішаючи, але ми там в наступі. Вони поки змогли настільки уповільнити всього лише за місяць. Так от, після цього, власне, говорити про те, що Росія взагалі не переможна у війні, стало дуже поганим тоном. От ніхто зараз такого, в принципі, не озвучує, буде виглядати як клоун. От, дискусія ведеться абсолютно про інше. Вже тепер йде розмова, що а які ж ресурси потрібні українцям, щоб перемогти Росію остаточно? А чому їм цих ресурсів не дають? А на кого треба натиснути, з ким треба попрацювати, щоб нарешті їм ці ресурси дали і це нормально закінчилось? От, да, це не означає, що нам прямо зараз ці ресурси посипались. Але обговорюється вже абсолютно інше питання. Не обговорюється, що робити Борашка непереможна. А обговорюється, а чому українцям не додають, щоб перемогти Рашку? Це день та ніч, та абсолютно різні речі. Ще ми так по ходу вирішили питання червоних ліній. От при всій повазі до наших західних союзників, пам'ятаємо, весь час, коли ми їх критикуємо, пам'ятаємо, що могло не бути і таких, і що якби не було і таких, які вони є, то ми б просто не вижили. Пам'ятаємо це весь час, перш ніж їх критикувати. Але факт є факт. Вони одною рукою дають нам рівно стільки допомоги, щоб ми тримались, а другою рукою хапають нас за руки, б'ють нас по руках і всіляко намагаються утримати від тих дій, які, на їхню думку, призведуть до ескалації. От вони собі не вигадували оці якісь там міфічні ескалатори. От, що таке ескалація, вони толком пояснити не можуть, але зрозуміло, що от кожного разу, коли вони вимовляють слово ескалація, в них на підкорті сидить картина, що, по-перше, їм доведеться воювати самим, і, по-друге, що Путін натисне велику страшну червону кнопку. Оцей от страх ядерного гриба за вікном, от він колись там в роки холодної війни засів, в головах там Байдена, Шольца, от ми ж всі з нашої молодості родом. От їхня молодість – це був пік холодної війни, оцей ядерний гриб за вікном – це от їхній нічний кошмар. От, і от тут ми раптом переходимо на таку червону лінію, що вона одночервована, вона прям багряна. От здавалося б, от що може бути взагалі більш провокуючим для Путіна, аніж окупація частини його території, встановлення там наших окупаційних адміністрацій, от, і так далі. Ну що, ми вже місяць як це зробили, і де велика червона кнопка, де оцей Skyfall, це небо не впало, апокаліпсис не почався. От, і знаєте, в багатьох, знаєте, от як, власне, пелена з очей спала. От дуже багато хто, власне, зрозумів, да, не всі ще, з Байденом ще є проблема. Ну там на вік у мене кладається, знаєте, діду 80 років, проблеми з деменцією, тому да, з ним складно працювати. Але дуже для багатьох в західному політикуму, от реально, як пелена з очей спала. І вони тепер зрозуміли, що от, як писав москальський класик київського походження, що розруха не в клазетах, а в головах. Так от, червоні лінії, вони не на карті. Червоні лінії виключно в головах Байдена, Шольца і так далі. От це революційна зміна взагалі всієї їхньої картини. От, тобто політично ця операція вже дала нам дуже багато, але вона має дати нам значно більше. Тому що це ми тільки що були отак от повернені головою на захід. А тепер давайте повернемось на схід. Дивимось, щось там, що ж там Перебрік. А за Перебріком, ну от треба розуміти їхню психологію. Вона дуже відмінна від нашої. От в нас і в них різне ставлення до своїх там керівників держави і різні дозволи для цих керівників держави. От що можна, що не можна. От пригадуєте, в нас якось один диктатор наказав дітей побити на площі. От скільки він після цього просидів? Якщо не помиляюсь, ні, не помиляюсь, менше 3 місяців. От менше 3 місяців пройшло з моменту, як він віддав цей наказ, до моменту, як він вже переховувався в Ростові. От в нас така ментальність. От нашим керманичам не можна багато що, зокрема, наприклад, бити дітей. В них абсолютно інше. В них дозволені будь-які злочини. В них дозволена будь-яка жорстокість, дозволена будь-яке беззаконня. Але поки ти сильний. От там можна от взяти спокійно вирізати Псков та Новгород, от два славянських православних міста, просто от загеноцидити під нуль, і всі історики тебе століттями будуть називати Грозний. Так от дуже поважно, шанобливо. От можна, як Сталін, замордувати десятки мільйонів людей в гулагу або голодом, а після цього з тебе намалюють ікону і будуть молитися. От реально в московському храмі є ікона Сталіна. От, не відняти, ні додати. От, а от чого їхнім царям не можна, це демонструвати слабкість.
От як тільки їхній цар показує слабкість, ну все. В кращому разі його просто усувають, як Микиту Хрущова. От, або як, до речі, Горбачова пробували. От, і того усували саме за слабкість. А не за злочини, не за якісь там порушення. Але то таке, це лайт-версія. А зазвичай все ж таки в російській історії таке усунення, воно ще й супроводжується, як там було з Павлом Першим, апоплексичний удар табакеркою по голові. От оця срібна табакерка, от вона весь час там в них десь на задньому фоні присутня. От знаєте, як ота рушниця, яка висить на сцені, щоб в третьому акті вистрілити. Оця табакерочка, вона весь час десь там у шуфлядці лежить. От і кожний російський володар насправді дуже добре це знає. І Путін, до речі, чудово знає. Він своєрідно трактує, але він чудово знає російську історію і він чудово знає ментальність свого народу. Вони з нами помиляються, бо вважають, що один народ. А свою ментальність вони добре знають. І, відповідно, Курська операція – це якраз удар в найболючіше для них. Це якраз демонстрація того, що король голий, що цар слабкий. І саме тому зараз вони включили всю свою пропагандистську машину, щоб показати абсолютно викривлену картинку того, що відбувається. Вони, до речі, ну, треба віддати належне. Їхні інформвійська працюють набагато краще, ніж їхня армія на землі. От їхні інформвійська дуже професійні. І після 2-3 днів першого шоку, коли ми зайшли на Курщину, вони дуже чітко відпрацювали оцю картинку, яка тепер транслюється по всіх можливих, скажімо, каналах доведення. Картинка наступна. От, а вони, до речі, вони просто правильно розуміють, що не так важливо, що відбувається на землі. Набагато важливіше, що люди собі про це уявляють. Це, до речі, теж до питання, з чого почалась наша сьогоднішня розмова. Про розгін різних уривчастих повідомлень, про те, де там, хто, в якому оточенні, фігочені і так далі. От, про розгін цього в соцмережах по тилах. Так от, вони дуже добре знають, що картинка в голові людей важливіша за реальну картину. От і вони зараз малюють дуже правильну картину. Вони зараз малюють картинку наступну. На Курщині відбувається якась дрібничка, от єрунда, от ледь не прикордонна перестрілка, чи ну на крайняк якийсь такий лихий партизанський рейд. От, ну от хто-то на місці не досмотрел, от хахли нащупали слабину, от ну от погуляють і уйдуть. От вони зводять це максимум до такого, як ото пам'ятаєте, під час Чеченської війни Шаміль Басаєв ходив в лихий рейд на Будьонськ. От вони пробують звести десь приблизно до цього. От, а тим часом максимально роздувають роль та значення їхнього наступу на Покровськ. От, тобто картинка наступна. Це нічого, що Сунджа райцентр, Покровськ райцентр. Тільки Покровськ – це райцентр, до якого їм ще навіть дійти не вдалося за кілька місяців. Вони тільки ще в дорозі. А Сунджа – це райцентр, в якому вже 3 тижні працює наша окупаційна адміністрація. Але ні, подається, що, ну, подумаєш, яка-то там Сунджа, хто її взагалі до цього слышав? Ну, да, Росія велика, всі райцентри не запам'ятаєш. От, а зато вони наступають на Покровськ. Це так стратегічно важливо. Отам ледь не буде поставлена фінальна крапка в цій війні. Бла-бла-бла-бла. От. Дуже правильно побудована картинка з їхньої точки зору, дуже грамотна конструкція. Вона не відповідає дійсності в обох половинках. І те, що відбувається на Курщині, це, м'яко кажучи, не дрібничка. І те, що відбувається на Покровському напрямку, при величезній повазі і до захисників Покровська, і до міста, яке мені дуже симпатичне. Але ну, там не відбувається нічого нового в цій війні. Там продовжуються ті бої в Донбасі, які тривають рівно 2,5 роки. І нічого так само стратегічно принципового там не вирішується. Це такі само в них виснажливі тяжкі бої за кожне донецьке місто, яке от власне 2,5 роки вже тривають. А Курщина це абсолютно принципово нове. І те, що вони виявились нездатні одночасно наступати на всього лише одному напрямку в Донбасі, нагадаю, що вони зараз наступають тільки на Покровськ, на всіх інших ділянках позиційні бої. Так от вони виявились нездатні продовжувати наступ на Покровськ і захистити свої власні законні території. Їм довелось вибирати. І вони зробили дуже ризикований вибір. Вони зробили вибір на користь продовжувати наступ на Покровськ саме з розрахунку, що спрацює оця пропагандистська картинка. Що і на Заході, і в нас тут, і, ну, в першу чергу це було розраховано на їхню внутрішню аудиторію. В першу чергу вони працюють саме на тому, яким важливо не показати, що цар слабкий.
От ця картинка ідеально вирішує саме цю проблему. Цар не слабкий, просто там відбувається якась ерунда, яка не варта його царської уваги. От він поки розбирається з важливими речами, такими як наступ на Покровськ, а колись потім він таки знайде час, обернеться через плече і там на Курську оп, все розтасується. От поки їм подають таку картину, але також це спрямовано і на Захід, і на нас. Зокрема, на нас. От від нас з вами зараз хочуть, щоб ми з вами своїми руками зробили ту роботу, яку провалила російська армія. А саме змусили нас забратися з Курської області. Притому нам це продається в двох різних обгортках, от для двох різних цільових аудиторій. От для наших зрадофілів, яких, на жаль, розвелось дуже багато, подається в обгортці: Курськ провалився, ніякого толку з цієї операції нема. От, може, спроба й була і цікава, але це все нічого не дало, бо вони ж навіть не припинили наступати на Покровськ. І чомусь подається, що ніби це і було метою операції, що абсолютно не так. От, але ну, вони все одно наступають на Покровськ, Курськ нічого не дав, бігом треба звідти забиратись і всіх на Покровськ, бо ж інакше капець. Це зрадофільська тема. Але паралельно для людей, скажімо, більш адекватних, з більш нормальним сприйняттям реальності, теж вже вималювали картинку. От там це транслюється інакше. Курська операція дійсно блискуча. Курська операція дала чудові зовнішньополітичні результати. Але вона дала вже максимум результатів, більших вже не буде, тому варто звідти забиратись, поки там гірше не стало. Тобто базова картинка прямо протилежна, але вони сходяться в одній точці, що нам треба звідти забрати війська. А насправді це треба виключно Володимиру Володимировичу Путіну. І от їхня армія не здатна це зробити. Вони поки нас навіть не зупинили там. А тим часом їхні інформвійська, здається, дійсно мають певні серйозні успіхи. Я не здивований, чому ця картинка зайшла російському суспільству. Я здивований, чому вона в нас заходить. Я здивований, чому на третьому році Великої війни ми виявляємося досі настільки, скажімо, вразливими, настільки неімунними до їхньої пропаганди. От оце проблема, з якою треба працювати, причому, знову ж таки, в нашої держави нема важелів над цим працювати. Добре це чи погано, але в нас нема ні державної пропаганди, ні державної цензури. Відповідно, це відповідальність от нас з вами, от тих людей, які просто, як вільні громадяни, працюють в медіаполі. Це ми маємо, відповідно, бачити оці конструкти російської пропаганди і вчасно їх викривати і давати по руках всім, хто їх транслює. Це наша з вами робота, наша з вами відповідальність, бо більше нікому. От, ну от, власне, але в чому, власне, основна хиба цієї конструкції? От оця ідеальна, насправді, конструкція, нічтожний Курськ і стратегічний Покровськ, вона має головне слабке місце. Воно працює на короткі часові перспективи. От пояснювати тим самим оркам через 3 місяці, чому досі не вирішена проблема якогось там бандитського партизанського рейда. Це вже інша історія. І доведеться збирати ударний кулак, доведеться пробувати нас таки демонстративно викинути назад за кордон. А якщо це ще й в них піде не надто успішно, от тоді вже навіть дуже тупі орки зрозуміють, що мова не про партизанський наскок, не про випадково недогледіли, а про те, що ой, а виявляється, король-то такий голий. І от тому саме наш ключовий інтерес триматись там якомога довше, по можливості розширяти територію. До речі, я гадаю, що ми найближчим часом побачимо там суттєве розширення території, там є для цього деякі, скажімо так, передумови. От і таким, от і оцю пропагандистську конструкцію, яка поки Путіна врятувала, от наша задача розгортати там операцію так довго, щоб ця конструкція таки нарешті вистояла. Євгеній, будемо сподіватися на позитивні новини. Я щиро дякую вам за детальний аналіз подій, за всі ваші надзвичайно цікаві відповіді, за те, що ви знайшли та приділили свій час нашим глядачам. За це вам безмежна подяка. І давайте подякуємо нашим глядачам за підтримку. Я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, залишайте свої коментарі, залишайте свої запитання, і ми обов'язково будемо ставити їх нашим шановним спікерам. Друзі, обов'язково підтримуємо наші сили оборони. Ще раз їм дякую за увагу. Зустрічі. Пані Євгенія, якщо можна, останню репліку докину. І перш ніж написати якийсь дуже мудрий і стратегічний комент, от хоча б спершу задонатьте, а ще краще замість цього задонатьте. Так, Євгеній, ще раз вам дуже дякую, так, і до наступних зустрічей, будемо чекати вас у нас. Дякую.